Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. В області розпочалося обмеження міжміського та міжобласного транспортного сполучення. Як працюють абонслужби комунальних підприємств і як сплачувати за комунальні послуги під час карантину? Не нудьгувати під час карантину, не виходячи з дому. Кілька порад від художниці-дизайнерки з Хмельницького. На Хмельниччині немає жодного підтвердженого випадку захворювання на коронавірус. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. За її словами, ситуація на Хмельниччині стабільна. Продовжують проводити протиепідемічні заходи та посилену дезінфекцію місця скупчень людей. У нас немає жодної підозри, в нас немає жодного підтвердженого випадку. На сьогоднішній день робота проводиться щодо профілактики, щодо забезпечення належними умовами життєдіяльності населення. Відсьогодні припинив рух міжобласний та міжміський транспорт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України заборонено перевезення пасажирів, аби не було скупчення людей у транспорті. Про це сказала заступниця голови Хмельницької обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. На автовокзалах міста побувала моя колега Анастасія Збродова. Подробиці далі у сюжеті. У Хмельницькому останній автобус зі станції номер 2 виїхав о 10:40 ранку. Про це Суспільному сказала начальниця другої автостанції Неля Соловей. За її словами, від сьогодні до 3 квітня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, заборонено перевозити пасажирів між областями та районами. Як доїхати до Красивого, якщо карантин, все, нема нічого. До 3-го, поки місяць, до 3-го, 4-го. Так скажіть, а що, люди повинні літати літаком чи що? Приватних літаків немає. Поїзд прийшов, наприклад, тільки що прийшов поїзд. Люди повинні чим їздити почати? Що я вам можу сказати? Ні, я просто питаю. Це питання не до мене. Це постанова Кабінету міністрів. Не постанова приказ, Кабінету міністрів, цього, а ви, президента. Першу чергу, є людина. Людина, яка виконує свої обов'язки. У нас є постанова. Постанова в нас є. Приказ президента. З 12 годин автостанція закрита. На карантин до 3-4-2020 року. Все, що я вам можу сказати. Ігор Крунь не знав, що від сьогодні автовокзали зачинені на карантин. Чоловік хотів поїхати в Гусятин чи Мировецького району. Гусятин мені треба. До Тернополя я не можу вже доїхати, розумієте? І, ну, тут до Гусятин рядом. Я думав, на Чимирівці, а там вже хтось вийде. З одної сторони, ми можемо і правильно. Тут питань немає. Діло в тому, що треба це все, ну, щоб не було скупчення народу, бережено Бог береже, як кажуть, знаєте, воно все нормально. Але можна було ще, от, наприклад, з автобусами, якщо поїзди до сьогоднішньої там до 12 годин ходять, можна було автобуси зробити до вечора, хоча б, щоб люди роз'їхались. Хотів дістатись у Красилів Денис Сікалюк. Тепер, каже, піде на попутний транспорт. Нічого не сказав, там просто перегороджено, ну, цією лентою. Попутним транспортом можна, вже на край таксі. Начальниця Хмельницької автобусної станції номер 2 Неля Соловей розповідає, люди обурюються, що немає чим дістатись до роботи. Це ще то пригородня автостанція, ну і відправлялись на Київ звідси, було багато рейсів, на Вінницю були, по області, Чимирівці, Красилів. Рано були люди, доїжджали, хто ще не встиг доїхати, багато на Красилів їхало, багато на Чимирівці їхало людей. Ну, сьогодні були. Приміські, в основному, возмущаються люди приміські, бо їм треба на роботу добиратися. Були в паніці, багато не розуміють, як це так, що немає машин. Ну, в принципі, наша країна з таким стикнулася перший раз. Жінка додає, водії транспорту та працівники станції підуть у відпустку, проте будуть на автовокзалі чергові. Ну, дежурити ми будемо тут, розказувати людям, телефонні дзвінки приймати. Від сьогодні припинили свій рух і приміські потяги. Дар'я Шинкару каже, зазвичай їздила додому електричкою Гречани-Жмеренка. Це просто неможливо буде добратись додому. Так як я працюю щодня, то мені, ну, просто це, я не знаю, це нереально. Раніше їздила на поїзді Гречани-Жмеренка або автобусом, якщо не встигала, а зараз ні того, ні другого немає. І я з однієї сторони це, ну, це потрібний захід, а з іншої дуже багато незручностей для людей. Провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту АТ «Укрзалізниця» Владислав Бондар Суспільному сказав, що до 3 квітня припинять рух потягів.
Починаючи від сьогодні повністю припинено сполучення пасажирські, і в тому числі і перевезення пасажирів при міському сполученні, згідно рішення Кабінету міністрів України. Дійсно, такі приміські поїзди, які їздять з Хмельницького на Жмеринку, на Волочиськ, Шепетівка, Хмельницьподільський, вони скасовані щонайменше до 3 квітня взагалі. Стосовно експробрації потягів пасажирські, то завтра повинні повернутися ці потяги в Хмельницький, які виїхали з Києва вчора. Вони сьогодні здійснили свої останні рейси до місця призначення. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Заборона на міжміські та приміські перевезення вимагає деяких винятків. Про це каже заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. Щодо матеріального забезпечення районів області постійно ведеться моніторинг. На сьогоднішній день, за інформацією від представників районних державних адміністрацій, основні заклади, а це центральні районні лікарні і лікарні і амбулаторії на рівні ПМСД, також забезпечені всім необхідним для надання медичної допомоги. У Хмельницькому від сьогодні тимчасово зупиняється рух великогабаритних автобусів та окремих маршрутів. Про це Суспільному повідомив начальник управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурєв. За його словами, таке рішення ухвалене для зменшення пасажиропотоку. Тимчасово зупинити рух такі маршрути: номер 2, вулиця Північна, Ракове, номер 12, школа номер 18, вулиця Щедрина, номер 21, Катіон, автостанція номер 1, номер 22 Катіон Озерна, номер 51 Катіон Ракове, номер 19 Ракове Озерна та номер 55 Лезневе Ракове. У громадському транспорті, який продовжує курсувати містом, від сьогодні починають діяти обмеження щодо кількості перевезення пасажирів, згідно з постановою Кабінету міністрів. За словами Сергія Шепурєва, у приватному та комунальному громадському транспорті не дозволяється перевозити більше як 10 осіб одночасно. Про те, що кількість пасажирів перевищена, має повідомити водій або кондуктор. У місті від сьогодні дезінфікують зупинки громадського транспорту. Про це сказав виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурєв. Забезпечено людей мінізонами, респіраторами повністю все і цими оприскувачами. Ми до цього відносимось дуже строго, тому що це в першу чергу це безпека людей. Закупили всі засоби особистого захисту, ми закупили цю хімію, ми маємо всі підприємства, це забезпечили своїх працівників, вони забезпечені всі підприємства, теж автоперевезення, які здійснюють зараз повністю прибирання 2 рази на день і плюс ми прибираємо на протязі дня. Дезінфікують у Хмельницькому і вулиці. Розпочали це робити вчора пізно ввечері, коли на вулицях було мало людей та транспорту. Про це повідомив начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, обробляють у обласному центрі і місця загального користування. Використовують для цього спеціальні розчини на основі хлору. На вчорашній день було оброблено понад 1000 під'їздів. Ця робота буде проводитися щоденно до закінчення карантину. Також цієї ночі комунальними машинами КП «Бред» проводилася обробка дезінфікаційним розчином доріг та тротуарів міста. Загалом на цю роботу було витрачено понад 50 тисяч літрів дезінфікаційного розчину. Оброблені були основні магістральні дороги міста Хмельницького, а також тротуари в центрі міста. Під час карантину призовників не будуть викликати до призовних дільниць та обласних збірних пунктів. Про це розповів начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастіянов. На час дії карантину призупинено заходи призову громадян на строкову військову службу, пов'язані з викликом призовників до призовних дільниць та обласних збірних пунктів до окремого розпорядження. От, натомість військові комісаріати Хмельниччини продовжують роботу з військово-обліковими документами і з суворим дотриманням проти епідеміологічних заходів.
Усі абонслужби комунальних підприємств на період карантину закриті, каже начальник Хмельницького управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, це не означає, що підприємства не працюють зі своїми клієнтами та не виїздять на виклики. Сплатити за комунальні послуги також можуть ті, хто це хоче зробити під час карантину. Поштові відділення та банки працюють. Проте, додає директор філії Хмельницької дирекції «Укрпошта» Микола Громов, у обслуговуванні є певні обмеження, які сам з'ясовувала наша знімальна група. Це головне відділення «Укрпошти» у Хмельницькій області. Оператори працюють в захисних масках і рукавичках. Тут о 9 ранку вже є перші відвідувачі. Люди платять за комунальні послуги. Отримали зарплату, прийшов, заплатив. Все удобно. Щоб не збиралася велика черга біля каси, у відділенні на підлозі розклеєна стрічка, яка є орієнтиром, що біля каси має бути одна людина, інша трохи далі, за нею. В залі має бути 1-2 відвідувачі. Про це відвідувачі читають на пам'ятці, що у холі. Відділення зв'язку працюють в штатному режимі, всі послуги надаються без обмежень. Ми приймаємо комунальні платежі, виплачуємо пенсію, виплачуємо перекази, приймаємо всі відправлення. Директор філії Хмельницької дирекції «Укрпошта» Микола Громов каже, відділення під час карантину працює в стандартних умовах. Про зміну графіків роботи люди будуть додатково повідомлені. Всі наші листоноші здійснюють прийом комунальних платежів. Також ми пропонуємо товари широкого вжитку – це крупи, гречка, туалетний той самий папір. Це все можна замовити в листоноші. На вхідних дверях Ощадбанку пам'ятка, в якій попереджені для зниження ризику розповсюдження вірусних захворювань, доступ до відділення обмежено. Охоронець пропускає до відділення банку по кілька осіб. Відвідувачів небагато, розповідає хмельничанин Едуард Яковлев. Я стояв тільки що, черги взагалі нема, людей дуже мало, але я був перший в черзі. І коли звільнилися, мене адміністратор запросив, що, будь ласка, сідайте, там буде питання ваше вирішено. І стояти треба було, ну, бажано подальше сюди, перед входом, щоб вже не бути там біля скупчення людей, якщо вдруг зайдуть. Про те, що сервісний центр «Хмельницькгазу» закритий на карантин, 80-літня хмельничанка Євдокія Мельник каже, що не знала. Порахую, у мене кіловат, кубічні метри є, помножу і в Ощадбанк піду сплачу. Я пенсію отримую в Ощадбанку і через картку плачу. Для збереження здоров'я клієнтів та працівники у сервісному центрі працюють у дистанційному режимі, каже начальник управління клієнтського сервісу «Хмельницькгаз» Юлія Стрілець. Робота всіх центрів обслуговування тимчасово обмежена по всій області. Але для того, щоб наші споживачі мали доступ цілодобово до особистих рахунків своїх, ми запрошуємо реєструватися в онлайн-сервісах нашої компанії. А на сьогодні майже 115 тисяч споживачів користуються особистим кабінетом. Директор «Хмельницькгазу» Дмитро Дідич говорить, що «Хмельницькгаз» продовжує забезпечувати аварійне обслуговування під час карантину. Аварійно-диспетчерські служби працюють на звичайному режимі. Вони приймають за добу десь близько 150 заявок. Ми надаємо в безперервному режимі. Стараємося і підтримуватиму в подальшому до закінчення карантинних заходів. Усі абонслужби комунальних підприємств на період карантину закриті. Приймають інформацію і спілкуються виключно у телефонному режимі або в режимі мережі інтернет, говорить начальник Хмельницького управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Всі комунальні організації працюють в звичному режимі, ніхто на відпустки не йде, ніхто на лікарняні не йде. Всі аварійні ситуації усуваються швидко і без якихось зайвих затримок. Що ліфтові організації, що водоканал, що ЖЕКи, всі працюють в нормальному режимі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадуємо правила профілактики, щоб убезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою не менше 20 секунд. Намагайтесь не торкатися очей, носа і рота немитими руками. Якщо мило і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтесь дистанції в громадських місцях. Чхайте чи кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть і дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома і на роботі. Особливо телефон, ключі та окуляри. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтеся вдома чи зателефонуйте до лікаря.
Ми продовжуємо інформаційний випуск. Як використати вимушені канікули і не дудьгувати у помешканні, розповідає художниця-дизайнерка з Хмельницького Світлана Мельничук. Вона радить батькам, дідусям та бабусям зайнятися із дітьми і онуками під час карантину творчістю та пропонує свій варіант простих речей, які можна виготовити вдома із доступних матеріалів. Хмельничанка Світлана Мельничук, художниця і дизайнерка одягу, пропонує спробувати виготовити власноруч записнички. Такі матеріали, як папір, картон, клей, я думаю, що в кожного є вдома. Дуже просто і, в принципі, дитина навіть без допомоги дорослих може справитися. Листки паперу Світлана розрізає на рівні шматки – майбутні сторінки блокнотика. Чим більше сторінок, тим товщий буде записник. Складені сторінки збоку змащує клеєм. Їх треба закріпити прищепками та дати клею висохнути. З картону, каже Світлана, треба вирізати ще два такі шматки для обгортки і розфарбувати на свій смак. На цьому записнику художниця малює морозиво – три різнокольорові кульки у вафельній скляночці. Щоб сторінки записника добре перегорталися, обгортку приклеюємо тканиною. Художниця каже, краще взяти м'який фетр. Такий кишеньковий блокнотик діти виготовлятимуть годину-дві і при цьому творчо розвиватимуться. Коли я бачу очі діток, їхній такий аж азартний якийсь такий трепіт, ну такі якісь в них відчуття, коли вони творять, це неможливо ні з чим порівняти. Тобто вони настільки наповнюються цією енергією духовною, да, оцією творчістю, що це вони самі щось зробили. У Світлани троє своїх дітей. Художниця розповідає, період вимушених канікул – привід для більшого спілкування з родиною. Каже, батькам, бабусям і дідусям, які дбають тільки про харчування дитини, художниця радить переглянути пріоритети та знайти вільну годину для занять. Напевно, просто потрібно захотіти. У мене є троє своїх дітей, і коли я з ними була в декреті, ми постійно щось придумували, постійно якісь ігри, я їм придумувала, і це було дуже весело. Нам потрібно, да, навіть провести цей час з дітками, який, скажімо так, в звичайному режимі ми не можемо собі дозволити, да, тому що всі на роботі працюємо. Світлана пропонує й другий варіант виготовлення кишенькового записничка. Ця техніка нагадує оригамі. Тут і клей не потрібен, лише листок паперу, який дизайнерка кілька разів складає навпіл, розгортає і знову складає. У нас виходить ось така гармошечка. Художниця вчить дітей малювати та створювати своїми руками іграшки та інші речі і оздоблювати їх. Зараз її майстерні порожні, на час карантину заняття скасували. Викладачка зв'язується зі своїми учнями в інтернеті та продовжує давати уроки. Художниця каже, дистанційне навчання – альтернатива в цей період, та живого спілкування бракує і їй, і її учням. Тож після вимушених канікул, каже, доведеться надолужувати. Інтернет-уроки ніколи не замінять такі присутності. Для мене, наприклад, дуже важливо спілкування. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.